Бажаю здоров'я. Бажаю міцного козацького. Знову ми в гостях у підрозділу СІДА. Це наші безпілотники стрілецького батальйону 93-ї бригади «Холодний Яр». І з нами пілот Капілан, який сьогодні буде нам розповідати про дуже цікаві дрони. Справа в тому, що всі ви знаєте, що Mavic 3 Pro вже дуже важко десь купити, практично його ніде немає. Також він не поставляється до Збройних сил України, тому що Китай теж заборонив там, щоб завозити. То нас снабдили дуже багато, багато дронів, саме Matrix 4. І саме в цьому відео Капілан нам розповім, в чому різниця між Matrix 4T та Mavic 4T. Де плюси, де мінуси, і думаю, це буде не тільки військовим цікаво, а і цивільним. То і поїхали. Бажаю міцного ще раз. Дивіться, на сьогодні на огляді буде два види дронів. Старий дрон, свадібний дрон, це Mavic 4, Mavic, вірніше, Mavic 3T і Matrix 4T. Різниця колосальна. Цей менший, цей трошки більший, цей легший, цей трошки важчий. Відповідно до того, менший дрон, менший пульт. Якщо літати з цього пульта, картинка маленька. Тобто ми підключали до телевізора і ще бачили більше. Зручніше нам було бачити, роздивлятися якихось там ворогів, техніку і все, що повзає і літає. Новий вид дронів, екран набагато більший, майже в два рази більший, качество більше, картинка ясніша, тобто і наворочено трошки більше. Ну, як самі вже бачите. В принципі, старий дрон теж хороший дрон, питань немає. Ми вже провірили, багато він літає далеку відстань, ми до нього вже придумали батьку зверху, його ж рідну. Потім поставили в півічні батьки 5S, літає, далеко літає. От, він далеко літає, але він легший трошки і він трошки пруткіший. Що з новим дроном? Перша перевага, яку я замітив, коли я отримав цей дрон, це високі ножки. Зазвичай у нас у всіх ножках знаходяться антени. Антена, яка йде зв'язок між антеною і дроном. Тому, якщо ми літаємо на ночному дроні, я літаю на матрисі 4-му ночному дроні, я залітаю туди, куди він залітає Mavic. Тому що в нього антени більші. І якою би він стороною не повертався до наших антен, у нього зв'язок завжди буде хороший. Єдиний його мінус, тому що він великий, він важкий, ну важчий за цей дрон, за Mavic. Теж наші умільці придумали батарейку епівічну 4S, вона трошки менша, стали це не по бокам. Зараз якісь нам новації будуть йти, будемо досконалити для того, щоб дрон літав чим довше. В принципі, ось такі. Є ще які переваги. Так, ночний дрон, різниця. Картинку він показує ночі, ну, майже ідеально. Тобто я, якщо на ночному, на Mavic 3-4, я спускався чим понижче, для того, щоб продивитися сігнатуру то лі або собака, або кицька, або криса, миша, або же Пітер. То на цьому я можу висіти на висоті 200 метрів і я можу розлічити, що рухається. Зум хороший, качество хороше. Тримає себе він в повітрі, так само, як і троєчний, так і четвертий дрон. В принципі, він трошки стабільніше себе веде, тому що в нього більше цих камер є, вони ці камери кращі. Ми також на ночному дроні заліплюємо нічні камери, для того, щоб, тому що він відбиває луч до землі, і його можна буде з допомогою аутеля 4-го знайти його місце, наприклад, його можна знайти його в повітрі ночі і супроводити його, щоб де сідають або ж наші побратими, тому ми заліплюємо. Я його ще називаю айфоном. Чого айфоном? Тому що тут є 6 камер. Це просто 6 камер і нижні дві камери нам ночі вони не потрібні, тому що вони віддають лучі. І це палить наше містерствування нашого дрона, відповідно, де ми спалимося ми самі. Тому ми їх заклеїмо. Якщо для свадьби, ночі знімати свадьби, то буде ось така хороша річ. Ну, ми зараз на війні і використовуємо їх на війні.
Так само є третій, верніше, четвертий. 4Е і 4Т. Чим краще, чим Mavic Pro, Тройка, Enterprise, тим, що вони себе ведуть стабільніше. Тобто ми зависаємо, його васа майже ніколи не кидає. Кидає, якщо десь там є якийсь там різко вправо, або на великому зумі, або різко вліво, тоді його, він викидає васа, і тоді, ну, навіть він, будучи васа, він все себе веде набагато краще, ніж Mavic. Да, він важчий, да, він не такий повороткий, але у нього є зум 112. Колись побратим, ми на сусідній позиції побратим, каже, а ти на чому, каже, черговий справ, ти на чому вилетів? Він каже, я вилетів на матрасі. Каже, бачиш будинок? Той каже, бачу. А в будинку бачиш вікно? Бачу. А ну подивись, що там робиться. Каже, а він був на відстані десь близько 3-4 кілометрів. Коротше, він в вікні розгледів, скільки води в бутилці, яка стояла на столі. Тобто, чим дрони, в них хороший зум, і знаходити ворога на більш далекій відстані, для нього це нема проблем. Тобто, трошки вище підлітаєш, і ближче підлітаєш, і даєш великий зум. То було в мене такі, коли я вилітав, допустимо, ввечері, вилітаю зазвичай ввечері, кажу, черговий, бачу виход, виход чужої артилерії, або ще щось. Він каже, назумився, назумився, вони починають читати, каже, ого, каже, та ми не достанемо, там 40 кілометрів, каже. Тобто цей дрон може побачити на відстані 40 кілометрів. Да, може там невеличкі, ну, силуети, де вспишки. Тобто із-за того, що в нього зум, ну, відповідно, якщо в нього є зум, і, відповідно, якщо він хорошо бачить під собою землю, тоді йде розход батареї. Тобто, я думаю, що наші умільці зроблять все те для того, щоб він був довше висів в повітрі. Але так само, як і на Mavic, є різні види пропів. На нічний дрон там є пропи з сірими наконічниками, там, то він, ну, вони виглядають якби шумні, але на них нічний дрон себе веде трохи стабільніше. Я вже скільки разів заміти, що я ставив інші і різні пропи, то він себе трошки на тих веде трошки стабільніше. Для цих матрасів є, ну, поки я зустрічав тільки два види пропів. Вроді би вони нічим не відмічаються. Пропи як пропи. От. Ну, яка різниця? Ось два, вроді би, вони однакові. Два види пропів. Ці тут ширші, відповідно, ці тут вущі. На цих пропах дрон. На цих пропах дрон веде себе стабільніше, він повільніший, але він себе, він не такий різкий. На цих пропах він швидший, повороткіший і рухається трошки швидше, ніж на цих пропах. Тому днем ми використовуємо, ну я так думаю собі, днем використовувати широкі пропи, тому що ми знімаємо, десь треба буде підлетіти на зумі, там призумитись, а ночі нам треба бути швидшими. Швидше, тому що десь треба бистренько підлетіти, чергові каже, бистренько треба підлетіти, подивитися, тому що там, дай Бог, там щось може случитися. Тому, хоча я і днем використовую ці пропи, тому що дрон швидший, гарячий. Чи було ньому важко вчитися? Та ні. Єдине, що важко було, це пульт, тому що там дуже багато різних програм є. Так само є розпізнавання людини, транспорта, людина йде цивільна чи військова, а транспорт цивільний чи військовий. Є далекомір, ну, якщо використовувати ці всі функції, які є в цьому дроні, то батарея десь, відповідно, буде швидше сідати. Але так як ми пілоти, і ми повинні, чуйка повинна бути у нас. Де що, от якщо там реп, значить, там щось має цікаве відбуватися. Значить, мене туди тягне. Я розумію, що я можу втратити дрон. Ну раз там включили реп, значить там щось має бути. Правильно? Значить, і мені туди треба дивитися, щось там має відбуватися. Ну, зазвичай, у кожного пілота є свої чуйки, своє відчуття, і як знаходити, шукати ворога і не прогавити. Але дрон, в принципі, дрон доволі непоганий. Хоча люди, які в нас трошки довше працюють, ну, які працюють, може, там, з 22-го року, віддають перевагу Мавіку. Ну, його вже майже немає, його вже майже не випускають, тому що вони вже привикли. А до чогось нового привикати, ну, не знаю, мені подобається цей вид дрона. Коли ми отримали ці, ну, дрони, і в нас підрозділ, каже, хто на них перший полетить? Кажу, давайте я полечу. Мені дали срок годності 3 дні, що я втрачу перший борт. Я на ньому відлітав вже місяць. Камінь ще такого ні одного. Цей, так, да, це є. Такий ще ні одного не втратив.
Є свої переваги. Дицяка є з днем перевага, коли батарея там буває вискакує, що батарея погана. Тобто в нього пульт схожий на Enterprise. Менюшка майже вся Enterprise-овська. Показує відстань від пульта до дрона, показує швидкість вітру, направлення вітру. В прошках такого немає. Які ще є переваги, які ми замітили? Якщо, наприклад, не дай Бог, втратили ви цей дрон, хай буде десь на відстані 500 метрів від своєї позиції, ти повертаєшся, відключаєте пульт від антени, там є така шкала, яка показує, в якому направленні лежить ваш дрон. Воно не показує відстань, але воно, по крайній мірі, показує направлення, яке направлення потрібно рухатися. Якщо ви зробили запис екрану, є у вас запис екрану, ви можете побачити, де ваш дрон впав, тому що пише відстань від пульта до дрона. От якщо ви знаєте, допустимо, якщо ви втратили дрон, грубо говоря, візьмемо там 995 метрів, да? Ви знаєте, що від вашого місця заходження до вашого крайнього, там де знаходиться дрон, буває такий метраж. Ми знаємо метраж, ми знаємо направлення, ми знаємо, де його шукати. По крайній мірі, хоча ми знаємо, де його шукати, якщо якась буде група виходити, чи хтось там рядочком сидить із наших побратимів, які можуть забрати, ані, як зазвичай роблять наші пілоти, якщо втратив, іди шукай, іди забирай свій дрон. В таких мавіках цього немає. Ми не знаємо, де він впав. Єдине, що ми можемо зробити, це відбити його позиції. Я був недавно втратив свій дрон. Троєшний, три. Мавік 3T. Єдине, що з мене там хватило мені швидкості, це включити його місце знаходження і де він лежить. Ні відстань, ні направлення, я нічого не знаю. Ну я собі запам'ятав картинку, де він лежить. От я зараз маю заступити на позицію в майбутньому. То я думаю, що я його знайду, тому що мої побратими шукали його, не змогли знайти. У мене є надія, що я все-таки знайду, поверну, і він нам принесе дуже багато користі. А так, в принципі, всі, як навчалися на цьому пульту, та ніяк. І поки літаєш, клацаєш, щось тобі невідомо, починаєш клацати. І таким чином ти починаєш хоч щось для себе нового узнавати. А потім вже просто ділиться своїм побратимом. Може хтось якісь інші функції для себе відкриє. Тому що в нас ж немає такого, що ми отримали дрон, до нас прийшов інструктор, собрав нас всіх, от дивіться, це є свій новий вид дрона, от він такі в нього переваги, такі недоліки. Нам дають, і ми його самі вивчаємо. Ми його самі вивчаємо, десь вдосконалюємо, десь щось продивляємося. Пробуємо, по крайній мірі, якщо не пробувати, то тобі нічого не вийде. Пробуємо зробити його. Все. Ми так само виводимо його на великий екран телевізора. Но якщо цей пульт ти можеш в руках тримати і літати, він такий маленький, то цей ти довго в руках не подержиш. Він трошки важкуватий. Ну, і джойстики, відповідно, ці трошки такі вони жорсткуваті. Тому що ми на позиції літаємо днем на матриксах, а ночі на мавіках, якщо є в нас мавіки, то тут привик, що все велике, все об'ємне, і ти так літаєш. Сів на цей, пик, а він вже вперед різко полетів. То тут легше, відповідно, джойстики, тут трошки важчі. Так що... Не треба нічого боятися, то, що на нас нове щось приходить, якісь нові види дронів. Ми будемо це все, наші куліби не зроблять з нього найкраще, що тільки можна. Ну, що можна, вдосконалити десь. Ми надіємося, що ми там довго на них літати, щоб придумати якісь батки, які доповнительні, допоміжні, які будуть тримати довше батарею. Недавно на полігоні ми використовували батку якусь там. Наші хлопці куліби не зліпили, то я на цьому дроні висів 44 хвилини. Я літав там, де вітру не було, і все одно 44 хвилини – це дуже великий час. Понятно, що діло, що ми демокті десь на позицію, десь де вітер нам в лице, в бок, в сторону, нам треба розрахувати відстань туди, дати картинку і повернути дрон назад. Це все треба враховувати, але без... експериментів і практики, ми цього не доб'ємося, великих результатів. Тому ще який є, скажімо так, недолік, якщо ти зловив Mavic
не дай Бог, десь підставив пальці, то тобі там шкурочку здере, то я думаю, що цілопості достануть до кісточки. Так що будьте обережні, якщо у вас щось не так виходить, вдівайте захисні рукавиці, які у вас є. Нема? Купіть. А ні, Збройні Сили вам все дадуть. Так мені говорили. Що знаю сам, розповідаю іншим, може хтось інший щось знає, новіше розказує мені. І таким чином ми ділимося своїм опитом для того, щоб в подальшому менше їх втрачати, тому що втрати різні бувають. От зараз у нас дуже багато оптоволокна підерського, скажімо так, підерську, може навіть наша, то дуже часто дрони лопастями запутуються в оптоволокні. Вроді би ти ж нічого не робиш. Ти стараєшся щось летіти, нахай він запутався в оптоволокні, він просто. Просто впав. Ну, такі випадки бувають. Реби глушать їх. Хоча в нього три частоти. Якщо тут є 2,4, 5,8, то тут є ще 5,0 чи, по-моєму, 5,2. Тобто, якщо глушать дві волни, то в мене ще є третя, на якій я опа і залічу. Чому мавіки не долітають, а ці не долітають? Тому що в нього є три частоти, кращі антени, краща способність приймати і відправляти сигнали. Ну, для мене поки цей дрон непоганий. То з того, що ти розповів, мені теж подобається більше оцей. Більше оцей, тут більше всяких нічечків корисних. Ну, то що зум, то одне. А скажи, тут ти казав три частоти. Воно автоматично? Так, да, Тобто, коли реп задавлює, він автоматично переходить на іншу частоту. Я коли лечу, в мене на пульту в нижньому правому углу є такий там трикутничок і англійські букви. Я трошки англійською не петрий. Вот. І там воно мені пише: жовтий, ага, значить є який вже репно. Дивлюся, червоний. Воно пише червоним, ну в мене спутник, не спутники, а антена біла. Значить, вже діє якийсь реп, але на мене він не діє. Тобто я вже знаю, що діє реп. Для тих, хто літають на Мавіку, кажу, хлопці, будьте обережні, тому що в цій зоні діє реп. Не залітайте для того, щоб не втратити дрон. А тобі кажу, а мені пофіг. Я полечу. Ну, ти знаєш, що там в радіусі 100 метрів по любасу хтось сидить. Так, да, але якщо вже глушить мене, тоді вже туди не рекомендую, не мене, а глушить цей дрон, цей вид дронів, тоді краще туди вже не літати. Тому що ну, є вірогідність втратити його, не хотілося б. Добре. То дякую за таку цікаву розповідь. Вважаю, що це цікаво було усім. Напишіть у коментарях, чи потрібно такі відео, щоб розповідали, коли з'являються нові дрони, і щоб нам капелан потім все розповідав. Якщо вони мені в руки попадуть, я вже буду знати хоч трішки щось про них більше, ніж... Да, тому що кажуть, що там американці щось будуть присилати, там ще щось, то гадаю, що саме тема дронів, вона тільки починається, їх дуже багато різновидів саме буде на нашому фронті. Ну, а ми продовжуємо боронити нашу країну, і ми обов'язково переможемо, бо ми непереможні. Слава Україні! Слава ЗСУ! А Путін? Гандон!